Друзі, ставте вподобайки, пишіть в коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. а Казанжи пише, влада преше посадовим особам плювати на людей їхні відчуття, почуття на цивільних, на військових, на тих, хто в окупації, хто завтра опиниться в окупації, хто загине сьогодні, завтра і гинетиме Ще і ще влада поводиться зі своїми громадянами, як з людьми, які не сповна розуму, згодовуючи рожеві шмарклі по всім можливим комунікаційним каналам, спотворюючи реалії в черговий раз заколисуючи абсолют. Утно неревелативними повідомленнями в той же час, коли військові, які знаходяться під Харковом, відбувають атаку за атакою, втрачають побратимів, втрачають кілометри рік тому відвоюваних територій. Ці військові прямим текстом кажуть, фортифікаційні споруди не збудовані у 2023 році. Частина території була чомусь розмінована. Люди своєчасно не евакуйовані зброї та інших важливих речей не вистачає. Кожен із нас, хто має, хоч які аудиторії, розуміє, що панікувати розганяти, та зраду не варто, бо подібне дорого обходиться, але поводити себе так, наче все у нас добре, це цинічно і гидко на фронті. Критична ситуація ворог має переваги у живій силі боєприпасах. Зараз ці кончені загрожують не Харкову. Вони загрожують усій Україні до міста 30 кілометрів. У мене знову дежав'ю як перед 24 лютого. Коли усі криком кричали, що вторгнення неминуче, влада генерувала те за що треба притягати до кримінальної відповідальності вже кілька місяців. Нас заколисували повідомлення високопосадовців, що навкруги Харкова вибудована оборона. Я вже мовчу про оті усі недолугі заяви Зеленського, який типу інспектував ті потім кінські деревні, де йому демонстрували заспокійливі картинки. Харків зараз рятують. 57-ма мотопіхотна бригада, 42-ма механізована бригада, 125-та бригада ТРО, підрозділ ГУР Міністерства оборони 13-та бригада Нацхвартії Хартія гостра потреба в дронах. Бачу, що організовують збори. Правда, ці збори у нас не припиняються, тому долуча. Райтеся, хоч як, бо це важливо зараз. З бюджетів міста ці владні дегенерати позабирали військові ПДФО і порушили чисельні кримінальні справи проти посадових осіб місцевого самоврядування через те, що ці закуповували різноманітне обладнання для наших військових, яких ще ворогів нам треба, коли у нас є свої. Нами ж відгодовані нашою ж коров'ю напоїні. Мара Дніпра прямо питає є, хоча б один правоохоронний орган в нашій державі, який допомагає ЗСУ, а не саботує сусилля суспільства та з місцевого самоврядування? Мом ви розумієте, оці 5-6 ефективних менеджерів на чолі з випадковим чоловіком у хакі, якого ми маємо нещастя бачити на чолі нашої держави, творять абсолютно дикі речі. Чому ізраїльтяни, маючи купу претензій до влади, не сумніваються у своїй владі і не підозрюють, що їхня влада працює проти держави. Чому сумніваємося і подозрюємо ми своїх? Так, наші союзники повільні, ми маємо до них питання, але ж наші союзники теж не сліпі. Міноборони ролики знімає підбадьорюючи. Мотивуючи окопи, купайте не бюджети зі своїми радниками, дерибаньте спокидьками сусідньої не до країни зрозуміло з нашими, що робити. І так я вважаю повними навігласами тих, хто голосував за Зевленського, хоч встигли повтікати голосувальники. В той же час телеграм-канали пишуть, що елітну автівку Терехова підпалили невідомі на одній із закритих парковок. Харків'яни побачили, скільки було вкрадено коштів на оборонних спорудах. Втім, деякі військові запевняють, що оборонні споруди є, але не всюди. Але і діями влади вони також не задоволені. Крім того, телеграм-канал Офісне Мишеня пише, що ЗСУ при спробі втечі тепер розстрілюють зрадників і колаборантів. Ніхто розмов з ними більше не веде. Редакція каналу нанесе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі друзі ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.